вітаю! З вами черговий випуск новин Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності. Минулий тиждень був багатий на пізнавання та цікаві події. І зараз ми згадаємо, на які. Минулої середи на навчально-тренувальному полігоні нашого університету відбулася презентація тепловізорів фірми Scott та випробування їх на цьому линовому модулі. Днями на базі навчально-тренувального полігону університету відбувся спільний тренінг науково-педагогічних працівників кафедри пожежної тактики, курсантів 6-го курсу спеціальності пожежна безпека, ступеня вищої освіти магістр та працівників оперативно-координаційного центру Львівського гарнізону. Захід проходив із залученням представників фірми Scott щодо вдосконалення навиків роботи із спеціальним пожежним спорядженням – пожежними тепловізорами – в умовах реальної пожежі на базі вогневого модуля. В рамках проведеного тренінгу Сергій Чернов прочитав лекцію, яка стосувалась питань теоретичних аспектів застосування тепловізорів та ознайомив із їх основними технічними характеристиками. Значить, що таке інфрачервоне випромінювання? Кожен предмет, кожен об'єкт, все буквально випромінює теплове оце випромінювання. Фактологія вийшла з мене. Значить, інфрачервоне випромінювання. Чим воно обумовлено? Воно обумовлено міжмолекулярними зв'язками. В другій частині тренінгу учасники мали змогу безпосередньо застосувати отримані теоретичні знання по роботі з тепловізорами, які мали різні характеристики в умовах реальної пожежі всередині вогневого модуля. Колишній випускник Львівського пожежного училища Чернов Сергій Михайлович, зараз директор компанії «Статус С». Мушу сказати, що враження дуже сильні, дуже сильні. Психологічне навантаження достатньо. Температура досягала біля 1000 градусів. Я вважаю, що кожен рятувальник повинен пройти саме тренування в такому комплексі. Тільки після цього він може називатись справжнім рятувальником. Була третя всеукраїнська науково-практична конференція молодих учених, курсантів та студентів. 28 листопада у Львівському державному університеті безпеки і життєдіяльності відбулася третя всеукраїнська науково-практична конференція молодих учених, студентів і курсантів. Захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах, приурочена Міжнародному дню захисту інформації. На конференції розглядались актуальні питання за напрямами кібербезпека та інформаційні технології. У конференції взяли участь студенти, курсанти та молоді вчені з багатьох провідних навчальних закладів України. На пленарному засіданні спікери поділились своїм досвідом та практичними навиками. А на секційних засіданнях студенти обговорили актуальні та проблемні питання сьогодення. Мене звати Олена Монголі, я керівницею управління інформаційних технологій Львівської міської ради. Насправді, я дуже рада бути в стінах університету, це мій перший візит та цей університет. Я можу порівняти із тими конференціями, на яких я була ще будучи студенткою. На жаль, в той час, коли навчалася я, такого не було. Можна було поспілкуватися з людьми, які мають великий практичний досвід у сфері. І я щиро заздрю учасникам конференції, студентам, які мають таку можливість. У Львівському державному університеті безпеки і життєдіяльності відбувся захід, приурочений Майдану Гідності. 28 листопада в Центрі культури та мистецтв нашого університету колектив Навчально-наукового інституту цивільного захисту представив захід Майдану Гідності. З кожною новою річницею Майдану ми маємо змогу осягнути більш повну картину того, що сталося. Але щоб пазл склався повністю, має пройти ще чимало часу. Процес триває, коли ж завершиться, будуть і правильні рішення, і справжні лідери. Курсанти та студенти намагалися передати усі ті трагічні події, які відбулися, виконали пісні, які не залишили байдужими нікого. Глядачі гідно оцінили виступ, наповнившись патріотизмом та внутрішнім національним піднесенням. Дотримуйся. 26 листопада в університеті відбулася інтелектуальна гра «Брейринг» на тему «Вивчай, знай, дотримуйся» для учнів 3-4 класів закладів загальної середньої освіти міста Львова.
До колиски рятувальників завітало понад 150 дітей. Брейринг проводився в рамках загальноміської компанії «Безпека Плюс» та з метою формування в учнів безпечних навичок поведінки в довкіллі, дбайливого ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих, виховання свідомого ставлення до правил пожежної безпеки. У її творах тонкі обрисування людської психіки, глибокий аналіз і знання людської душі. Так писав Гнат Хоткевич про одну з найвідоміших постатей в історії української літератури, про Ольгу Кобилянську, яка 27 листопада святкувала своє день народження. За словами майбутньої письменниці, вона закінчила лише 4 класи народної школи, тобто мала основу для дальшого розмову розвою. Ольга Юліанівна багато займалася самоосвітою, мала європейське мислення, її хвилювало питання емансипації. Вона вважала, що це віяння часу, і що не тільки особисті проблеми можуть заставити жінку подивитись на світ по-іншому. Вона цікавилась творами соціології, політології, філософськими трактатами, захоплювалася музикою, грала на фортепіано, цитрі, дримбі, непогано малювала, грала в театрі. Хотіла навіть стати професійною актрисою, але віддала перевагу літературі. І одним з найвеличніших, найпроникненіших творів письменниці є повість Ольги Кобилянської «Земля», де глибоко зображено психологію людини-трудівника, життя якого невідривне від його годувальниці землі. Через власне серце пропускає Ольга Кобилянська болі, терпіння, сподівання хлібороба. Письменниця з винятковою силою психологізму передає любов українського хлібороба до землі і виболене упродовж багатьох поколінь ставлення українського селянства до служби в арміях чужих йому держав. У землі всебічно розкрито характер самого процесу мислення хлібороба. У цьому творі вперше було висвітлено його нелегке життя в триєдиному вимірі – соціальному, національному і психологічному. Михайло Коцюбинський писав авторці: «Я просто зачарований вашою повістю. Все і природа, і люди, і психологія їх – це все робить неймовірне враження». Бажаю вам натхнення, наснаги до навчання та успішної здачі іспитів та заліків. На сьогодні це все. До нових зустрічей!